Аби підтвердити, що європейському споживачу постачають якісний товар, підприємець повинен мати відповідний сертифікат. Сертифікати походження, сертифікат походження видається згідно угоди митними адміністраціями, як Європейського Союзу, так і з нашої сторони, тобто Хмельницької митниці. Для отримання сертифікату експортер має надати на митницю ряд документів. Це в першу чергу заява, заповнений бланк сертифіката, самого сертифіката, та документи, що містять відомості про те, що товар саме українського походження. Такий сертифікат передбачає вагомі бонуси українському підприємцю. Наше підприємство не раз отримало даний сертифікат. Получили мы очень много привилегий. Но первое, это я, наверное, назову то, что европейские наши партнеры, видя данный сертификат, понимают, что есть большое доверие в фирме, потому что не каждый экспортер может получить данный сертификат. Второе, это самое, наверное, главное, то, что наших партнеров в Европе освобождает данный сертификат от таможенной пошлины. Это есть самое, наверное, важное, что в даному договорі про асоціацію можна було взяти із цього сертифікату. Нині близько 60 підприємств Хмельниччини тісно співпрацюють з європейськими партнерами. Серед країн-експортерів, як правило, Польща, Німеччина, Велика Британія. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін, Володимир Паламар для інформаційного випуску.